Як побороти дитячі страхи та чи вплинуть вони на доросле життя? Зараз ми дізнаємось відповідь на це питання, тому що до нас прийшли гості, які створюють мультфільм, і він вже майже готовий. Ми сьогодні побачимо навіть уривки і трейлер. Фільм називається «Маленькі історії про головне», і ось ці дві гарні дівчини, вони нам сьогодні про все це розкажуть. Олександра Дульченко, авторка ідеї, мама, і Світлана Атагульян, сценаристка та психологиня. І теж мама. Так, і теж мама, звичайно. Отож, ви створили такий мультфільм, який здатен побороти дитячі страхи. На чому він був оснований і чому саме з цією ідеєю ви вирішили вийти у світ? Как всегда, личные переживания. У моего старшего ребенка начались ночные страхи. И это проявляться началось в том, что он сначала начал как-то странно играть с младшим ребенком, а потом ночью начал просыпаться и плакать. Когда мы поняли, что мы не справляемся самостоятельно, мы уже решили обратиться к Лане как к специалисту. И уже Лана рассказала, что у нее достаточно количество семей, к ней обращаются с такой же проблемой. Так, то есть треба что-то робити, діяти. Это да, уже такой да. Вариант, с просто яким в кабинете уже не недостаточно. Вийшов такий мультик. Тобто ідея з'явилася у вас, так? А ви підхопили і вирішили вже розвивати його і створити такий вже сценарій, розписати все. На чому базується сценарій? Ну, я взагалі дуже давно в своїй практиці використовую терапевтичні сказки. Они есть для детей, они есть для взрослых, поэтому пишу я их достаточно давно. И тут появилась идея, и Саша пошла дальше. Она говорит, а давайте сделаем мультфильм. И действительно, потому что дети визуалы, и им, конечно, через картинку легче это все воспринимать. Поэтому я уже решилась. Думаю, да, действительно, стоит посвятить свое время тому, чтобы уже не в кабинете рассказывать и показывать, а на широкую аудиторию. Потому что нам очень хочется, чтобы этот мультфильм был доступен многим, ну, практически всем. Потому что каждый малыш, в каждой семье все равно проживает определенные этапы, когда он начинает испытывать страхи. Перед сном страхи. Це правда, да. Це дуже важливо для кожного. І це найголовніше, що ось ці страхи, які нібито невеличкі, вони ні про що не говорять, переносяться в доросле життя, і людина вже має комплекси, і, можливо, навіть і серйозні нервові розлади. Тому треба з самого дитинства регулювати страх і розуміти, що з ним треба робити. Так? Ми зараз зможемо подивитися трейлер, аби люди розуміли, про що йдеться. Так? Хорошо. А далі вже подивимось ті шматочки, які теж ви нам прислали. Так, ось такий трейлер, така от є вже сцена, ми бачимо таких класних героїв, дуже динамічно, дуже швидко все це відбувається. Такі персонажі анімаційні, їх треба було теж розробити, придумати. Хто цим займався? Чи у вас помічники? Звісно, у нас дуже талантлива команда отозвалася. Розробляла персонажей Альона Ларіна, наш ілюстратор, художник-постановщик. После того, как Лана предоставила нам сюжет, мы прослушали его, и Алена, прочувствовав, войдя в особое состояние, она прочувствовала всех нас и нарисовала абсолютно чудесных, живых, настоящих персонажей, которые действительно очень похожи на настоящих живых детей. Людей, мама, папа, настоящая семья, в которой есть отношения. Ну, ось це, тут мы уже бачимо, так? Это мама. Це мама. Персонаж мамы с огромными добрыми глазами, готовая помочь, поддержать. И тут можно увидеть, сколько труда вкладывается в создание вообще образа. И таких сюжетов достаточно много, поэтому работа очень кропотливая. Мультфильм, насправді, дуже довго збирати. Не лише придумати героя, а треба його оживити. Да, анімірувати, і щоб це було дійсно схоже був на справжнього. Так. І ми бачимо очі такі дуже добрі. І волосечко з'являється, все це рухається. Ну, неймовірні роботи. Альона дуже вдохновилась, вона настільки включилась в процесс, что она достаточно быстро сделала свою работу, свою часть работы. Сейчас работает аниматор, который все это оживляет, скажем так. Да, добавляет звук.
Мы Александр очень надеемся, Ковштин. Что скоро это будет. Ми бачимо, як з'являється хатинка. Тут теж буде основне, мабуть, основне дійство відбуватися. Ідея так, про ті всі страхи. Да, ідея в тому, що Родіон з сім'єю попав, ну, переселились в новий дом, і тут він залишився один в своїй кімнаті, наконец-то, то, о чому він мечтав. Але оказалось, все не так просто. Тобто вечором в тінях він став бачити різні пугаючі його образи. І цей мультфільм, я хочу сказати, що він не тільки для дітей, він і для родителей. Потому что со страхами все дети сталкиваются, но от того, как отреагирует родитель, как он научит ребенка саморегуляции, зависит вообще, как он будет в дальнейшем, понесет это с собой во взрослую жизнь или это все просто трансформируется. Дорослим теж важливо знати, як реагувати на страхи дітей, і ми ще про це детальніше поговоримо, тому що одна справа, коли дитина просто мультфільм подивиться, а інша – це коли дорослі підведуть до тієї ситуації, можуть розповісти своїм прикладом і довірливим ставленням до дитини, розкажуть і покажуть, як же це все відбувається. Ось ми бачимо автомобіль, теж живий стає. Цветова гамма дуже комфортна така к восприятию. Не дуже яскравий, але він такий в приглушених таких тонах, аби приємних к восприятию. Так, аби дитину не лякати, так? Тому що яскраві фарби. Не створювати одразу плоскую картинку від ярких плоских образів. Тут все-таки включається іменно живість ума, щоб вона розвивалась теж. Да, здесь Алена использовала зацикленность кадров, это когда картинка слегка в движении, штрихи, вроде бы все статично, да, но штрихи создают эффект движения. Мультфільм хронометражем буде близько 10 хвилин, тобто він такий не дуже короткий. І ось за ці 10 хвилин діти разом з батьками зможуть подивитися і розібратися зі страхами, так? Що з ними робити? Ну, а від вас хочеться почути зразу, вже зараз, що ж дійсно треба робити батькам, коли вони знають, що їхня дитина боїться? Да, действительно, дети часто испытывают страхи, особенно их воображение включается в другую сторону, когда они остаются наедине с собой, а это бывает часто перед сном, когда темно, когда тишина, и тут их воображение начинает настолько фонтанировать разными пугающими образами, что они буквально начинают по-настоящему испытывать чувство страха, хотя не находиться в этом страхе. И тут, конечно, очень важно, как родители отреагируют. Вот в нашем случае у Родиона мама мудрая такая, она заглянула к нему и решила уточнить, что же произошло, когда он позвал на помощь. И сказала, что давай я познакомлюсь сама с этими чудовищами и попрошу их тебя не беспокоить. Ну и когда Родион стал, она стала спрашивать, кого ты здесь видишь, он говорит, на стене паук. Но вообще-то это не паук, а тень от драцены. Но мне она больше напоминает пальму. То есть мама переводит фокус в позитивное мышление, что ты можешь также придумывать другие образы, не те, которые есть на самом деле, но со знаком плюс, то есть более приятные. Ну и мама, звичайно, що повертає в реальність сина, тобто, щоб ці фантазії не захоплювали занадто, а щоб дитина вот, розуміла, де справді вона знаходиться. Ну, ти можеш, ну, дітки дошкільного возрасту ще з трудом розділяють вимисел і реальність. Для них все, що вони бачать, все, що вони слышать, навіть якщо це на екрані гаджета, то для них це теж все реально. Ну і плюс ще в сказці про написано, как на физическом уровне испытывается страх, чтобы дети тоже могли его осознавать, потому что со мной что-то происходит, но я не могу понять, назвать это, что это происходит. Олександра, з вашими дітьми, ви кажете, старша дитина взагалі почала дуже боятися. Вона фізіологічно теж відчувала страх? Чи це тільки, ну, не знаю, може в неї руки тряслись, може там вона вже боялася, паніка була. Ну, як це відбувалося? Ну, нам повезло, наш уровень стресу був как бы в начальной стадии, но мне как маме этого хватило. Потому что то, как он плакал, ночью просыпался, А то, какой тревожный он был. Ну, багато дітей тривожиться. Від чого вони можуть тривожитись? Що їм, може, у звичайному повсякденному житті чогось не може не вистачати? Казалось би, там, де все безпечно, де родители все продумали і создали абсолютно безпечне пространство. Но есть в нашем доме такое устройство,
и не одно может оно быть. Это может быть телефон, планшет и доступ в интернет. Пространство. И там нет цензуры, там доступ ко всему. И самое обидное то, что даже если есть цензура, даже есть включенный родительский контроль, то на платформах, которые созданы специально для детей, есть много травмирующего контента. Есть игры, которые просто вероломные. И вот мы в дальнейшем хотим все-таки, цель всего проекта – это создать такое у ребенка экологичное отношение к себе, к тому, что я потребляю не только физиологически, да, но и интеллектуально, и эмоционально. То есть, чтобы он выбирал для себя нетравмирующий контент. Угу. Вот така большая ціль. Якщо це дитина буде робити, то, мабуть, вже в старшому віці. Поки вони маленькі, то вони тільки керуються тим, що їм пропонують батьки. Що визиває ярку емоцію. Ну, і так, те, що їм подобається, звичайно. Якщо батьки просто десь там загрузили мультфільми і посадили дитину, дивись. То можна очікувати все, що завгодно, і, можливо, вночі дитина буде боятися. Бо спочатку треба самим подивитися. І так само і казки. Ну, я вам скажу власний свій досвід, коли я дивилась, перелистувала казки, наприклад, там казка була про синю бороду. То я вам скажу, що там такий сюжет, що мені самій страшно. А Гензель і Гретель? Ну так, звичайно. Це просто підриває все. Ось, і тут треба уважно передивлятися, ніби купуєш таку яскраву книгу. Нічого страшного, ніяких там ігр, нічого такого. Дитина дивиться, перелистує, і вона бачить там і розвиває свою уяву, бачить, як все це намальовано, і починає запитувати мене, що ж, що ж це таке. На самом деле, я считаю, что сказки тоже должны эволюционировать. Ну вот с тем, как мы эволюционируем, так и сказки. Может быть, Гензель и Гретель когда-то это была актуальная сказка. И таким образом можно было детей просто удерживать в каком-то, знаете, повиновении. Ну, по сути, это об этом. Маме с папой нечем было покормить, а дети не то, мы их в лес. Так. То есть, ну, классное решение, да? Ну, вот скажи об этом современному ребенку. Так, так, так. В тому синя борода, то же самое. Теж, тобто, ну, такі жахливі є речі, які треба спочатку самим переосмислити, подивитися. Можливо, ми з нашого досвіду вже дорослих людей не бачимо проблем. А дитина, вперше подивившись, вона, звичайно, ще буде запитувати, що ж там не так, що для сталося. Для нас це білий шум. Ну, і современні сказки во многом теж дуже такі бувають странні. Там бувають прописані странні персонажі, такі не зовсім сюжети. Ну, это просто фантазия, мир фантазий. Ну, я даже на своей сказке, которую я давно пишу, все равно прошу рецензию от коллег, потому что, знаете, можно заиграться. Дорослі люди також це все можуть відпрацювати. І загальним колективним розумом визначити, що краще, що більше подобається. Так? Ось цей мультик вже отримав ухвалу від дітей чи ні? Та часть, которая уже сделана, да. Максим ждет с нетерпением, да. Он смотрит каждый раз, у нас теперь традиция новая. Спасибо, Лана, появилась перед сном. Как часто будут его показывать и где? Чи есть платформа, где можно будет подивитись? Мы хотим демонстрировать его в открытом доступе. Первая серия пилотный проект у нас. Это интернет, это телевидение. Еще есть предварительная договоренность о презентации на Дніпр Екофільмфест. Ми його там ще покажемо. Так, і ще покажете там. Да. Ну, будемо сподіватися, що... Там якраз така аудиторія, яка за екологічне відношення взагалі к житті, тому він там буде просто максимально актуальним. А Максим у нас навіть озвучував Тобто це ваш героя. Старший, той, який боявся? Так, да, він зачинщик. Він головним героєм став. Да. Так. І є ще також, мабуть, персонажі, які вже професійні актори озвучували, чи ні? Чи ви теж просили когось зі своїх? Лану. А ви маму, я так? Я озвучувала і маму, но нет, остался автор, потому что не может и автор, и мама одним голосом говорить. А маму у нас озвучивала Татьяна Турик. Это наш звукорежиссер. Она достаточно хорошо известна в Дніпрі, она поет. Ну и озвучила очень так мягко, нежно. И... Так. У нас даже и папу озвучивал тоже. І тата вже теж озвучував. Тобто ви ось зібрали такий колектив, який своїми власними силами зміг створити мультик. Ви казали, що буде ще продовження історії, і не лише мультфільмом ви обмежуєтесь. Що ще плануєте? І як саме ви хочете створити ось ту всю площину, побороти дитячі страхи?
На самом деле мы очень сориентированы на то, чтобы максимально широко освещать. Потому что вот те вероломные игры, они вот просто в доступе в каждом телефоне. Мы хотим точно так же аналогичный, альтернативный контент создавать для детей, где они как раз будут обучаться саморегуляции. Поэтому для нас вот любое, что утюг может, и утюг пусть покажет. Знаете, как говорят, включаешь утюг и там показывает. Вот мы хотим, чтобы максимально везде, где только возможно, транслировать, потому что запретить это неправильно, потому что это сразу привязка создается. А вот если создать альтернативу, то это будет замечательно. Идей очень много, тем очень много. Дети учатся жить, а чтобы научиться жить, им надо много-много-много разных уроков пройти. Поэтому в таком вот форматі дуже хотілося б. Насправді в світі існує декілька варіантів, особливо останнім часом почали вже випускати мультфільми, які теж націлені на боротьбу з дитячими страхами. Ну, от ми про монстрів знаємо, так, багато є варіантів, коли вони перетворюються на добрих, позитивних героїв і допомагають навіть дітям. Як ви думаєте, чи це спрацьовує? Чи нашим дітям треба щось інше? Это срабатывает, если это не просто смотреть и поглощать, а осознанно воспринимать. Вот, например, когда я читаю детям сказки, то я останавливаюсь, задаю им вопросы. А как бы ты поступил? А как лучше поступить? А как мы можем по-другому придумать? А какой, ты думаешь, будет финал? А может быть, мы другой финал придумаем? То есть вот когда такое вот максимально включенное, да, восприятие, то тогда действительно есть результат. А когда просто посмотрели, каждый остался при своем, и нет анализа, то вот это, конечно, уже, скажем так, не очень продуктивно. Ну и, Олександра, до вас останнє питання. Взагалі, мами, мабуть, найближче відчувають своїх дітей. І як ви думаєте, яким має бути продовження цього мультфільму? В рост возрастной категории и ассортимента страхов. Чем больше они будут рассказаны, показаны, разъяснены, тем больше детей смогут понять, осознать, прожить правильно и закрыть эти вопросы в будущем. Маленькі історії про головне. Будемо чекати вже з нетерпінням на появу цього мультфільма. Дуже вам вдячні за вашу ідею, за те, що ви створюєте такий простір для наших маленьких глядачів. І, звичайно ж, будемо сподіватися, що їхні проблеми будуть подоланими. Да, Юля, благодарю вас за те, що ви нас пригласили. І то, як люди зараз відзиваються на ідею, на те, що ми робимо, говорить о тому, що назріла вже, да, потребність в такому контенті. Тому благодарю вас, що ви дали нам можливість немножечко розказати. Очікуємо з нетерпінням, так, будемо раді, якщо цей мультфільм знайде відображення у маленьких серцях, і вони з задоволенням його будуть дивитися. Ну, а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.